Всім доброго дня. Сьогодні планую встановити стабілізатор напруги. Ось таке місце для встановлення. Раніше на цьому місці був розміщений лічильник. Зараз він винесений назовні будинку. Тому тут така архітектура проводів не дуже зручна, як є. Значить, ззовні заходить два провода до щитка через реле напруги і розходиться вже по автомату. Цей автомат планую прибрати і на це місце встановити стабілізатор напруги. Реле напруги зараз показує, що йде відлік часу до включення. Напруга останнього відключення була 288 вольт. Зараз світло подасться, а так загалом напруга завищена тут. Отака тут напруга. 278, 76. І дуже рідко опускається до 260-250 вольт. Встановив стабілізатор, підключив його. Значить, використав перекидний автомат Yeti, чотирьохполюсний. Тут можна було, в принципі, трьохполюсним обійтися, але взяв чотирьохполюсний. Зараз по схемі покажу, як підключив. Значить, там відні провода, які заходять від лічильника, і вони скомутовані через клемник і підключаються. Значить, підключив по такій схемі. Це ми бачили клемник, який зверху заходить від лічильника, фаза і нуль. Там ще автомат стоїть на вулиці. Далі подається на зубр, на реле напруги. У зубрі є релюшка, ось вона показана схематично. Типу фазу ми розмикаємо. І, значить, із зубра фаза йде на автомат, можна вважати його відним. Автомат планую замінити або на диф-автомат 100 мА, або УЗО просто ще додам до цього автомату. Значить, далі, після автомату подається на перемикач Yeti, на цей перемикач. Це не автомат, а саме перемикач, він на 40 А розрахований. Значить, коли у нас стабілізатор включений, перший з четвертий контактом з'єднаний, подається фаза на стабілізатор. І 12 з 9, значить, відбувається повний прохід фази із входу через стабілізатор і на вихід до споживача. І 0 так само. З 5 на 8 подається на стабілізатор на вхід. І з виходу стабілізатора через 16 і 13 контакт подається 0 в будинок. Якщо в середньому положенні, всі контакти розриваються. Стабілізатор повністю обесточений і будинок також обесточений. Фаза нікуди не йде, вона просто в повітрі висить і тут, і тут. І оцей контакт також в повітрі висить. Значить, в нижньому положенні ми відключаємо стабілізатор і пускаємо фазу напряму в будинок. Типу перший, другий з'єднуємо і 10-й, 9-й. І минуючи стабілізатор йде живлення в будинок і фаза, і 0. 0 через 5-й, 6-й, 14-й, 13-й. Напряму йде в будинок. Без ніякої стабілізації, чисто напряму. Те, що реле напруги в нас подасть, включить або виключить, ми його подаємо напряму в будинок. Для чого це зроблено? Щоб мати можливість відключити стабілізатор на випадок ремонту. Або коли мережа стабілізується, можна його відключити, і це механічний байпас буде. Бо тут є електрони, але якщо електроніка не працює, то ви не зможете його включити. Треба мати аварійний варіант ручного перемикання, щоб в ручному режимі можна його було відключити. Бачимо його схему цього перемикача. Перший на четвертий замкнутий, п'ятий на восьмий. Ці замкнуті контакти і перемикається на сусідні. У цього перемикача 12 контактів. Вони тут намалювали 16, але ці вони пусті, вони нікуди не підключаються. Ось така схема, значить 6 квадратів дроти я силові робив, підвід до автоматів, всі виходи. Реле напруги на 32 А, але всередині там релюшка на 40 стоїть ампер. Відний автомат на 32 ампери стоїть, і тут я також не обмежував 32 ампери, а далі в цьому щитку відбувається вже комутація по лініям. Стоїть загальне УЗУ на всі лінії на 30 мА, і автомати по групам розбито. Це відні дроти від лічильника, які приходять тут через клемники, відбувається комутація, і цей дріт вже йде до стабілізатора. Ці клемники не можна нормально встановити на дінрейку, бо дроти досить короткі. Це Electrics Detect їх так робив, і тут раніше був лічильник стояв дисковий, і дроти підключались до нього. Потім лічильник перенісся на вулицю, і ось така комутація не дуже гарна, але, в принципі, все надійно. Тут 2 по 2,5 квадрати спаралелені, а далі вже 6 квадрат пішли дроти.
Встановив ще розумний автомат для кондиціонера, щоб рахувати, скільки споживає електроенергії, бо він тут використовується для опалення. І цікаво бачити, скільки спожив саме кондиціонер, чи є економічно ним отоплювати приміщення. Але загалом бачив, що є резон. І частково тут ще стара проводка підключена в будинку, яка буде скоро прибрана, і ці дроти просто відкушені і не будуть використовуватися в схемі. Але напруги зубр має верхню межу 280 вольт лише відключення. Я його встановив по входу, щоб захищати і стабілізатор, якщо буде напруга, скажімо, 300 вольт, щоб відключати стабілізатор, немає резону на ньому подавати велику напругу, і щоб була затримка більше, ніж тут встановлена, там секунд 5, здається, щоб холодильники, які мають звичайний компресор, не інверторний, щоб вони коректно працювали. І кондиціонер також, йому не бажано подавати напругу заново, якщо відбулось відключення. У зубр є сервісне меню, яке можна затиснути кнопку і зробити коригування напруги. Я виставив мінус 20 вольт, що воно показує фактично 20 вольт менше. Там виходить на 18 вольт. Ось такий режим. Значить, якщо верхнє встановлено 275 вольт, фактично буде 293. От я встановив верхнє на 275, значить на 293 буде відключатись стабілізатор повністю. Низ встановив на 120 вольт, це значить фактично 138. Калібровка написав, що це мінус 20 вольт, затримка 3 хвилини. Якщо без стабілізатора, то виставляю 260, 190 і калібровку мінус 2 вольти, це щоб точно показувало, так як повірений прибор показує. І затримка також 180 секунд. Ось такий варіант. Реле напруги буде захищати при надто високих напругах. Зараз напруга на вході 249 вольт, на виході 221. Реле напруги показує менше на 20 вольт фактично. Я це враховую. Іншого варіанту такого простого не знаю, бо реле напруги треба було якесь замінювати, яке може працювати там до 300 вольт, наприклад. Яке може на виході давати напругу до 300 вольт фактично, щоб виставити. Температура по трансформатору 34 градуси, по ключам 41, бачив близько 50 градусів по ключам, більше не бачив. Може там буде підніматись, навантаження, скажімо так, довгочасно не було більше 4 кВт. Якщо більше навантаження, напевно, вентилятори будуть спрацьовувати, але ще жодного разу не спрацьовували. Гудить чутно трансформатор, і тому стабілізатор не бажано встановлювати у житлових приміщеннях. А все-таки десь чи в коридорі, чи в кладовій, або в тій кімнаті, в якій ви там не спите, принаймні, вночі. 258 на вході. Нижче 240, в принципі, вона ніколи не опускається. Загалом завищена. Якщо якесь навантаження, то завищення не дуже велике, бо мережа просаджується. А так, якщо навантаження немає, то 270, в принципі, також часто буває, і 280 навіть. Перемикач Yeti, значить, у нього це одне положення. Середнє і нижнє. Під час затискання одної клеми зірвав головку з болта. Діаметр того болта він близько 3 мм і треба затискати з невеликим зусиллям. В інструкції вказано, що затискання треба проводити при зусиллі 1,2 Нм. Це дуже невелике зусилля, але вказано, що дроти можна підключати до 16 квадрат. І чи вдасться затиснути з таким зусиллям дріт на 16 квадрат? Може й да. Дуже обережно треба затискати, щоб не зірвати ці болти. Я його затис з нормальним зусиллям, але якщо треба буде відкрутити, то я вже не зможу цього зробити. Стосовно схеми комутації 0, так як ми бачили, що він там з'єднаний перемичкою, вхідний і вихідний, можна було б не ставити оцей розмикання типу 0 не перемикати, тому що він загальний. Але я так зробив, щоб на випадок, якщо буде заміна стабілізатора і там треба буде комутувати 0, щоб відразу він вже був скомутований. Щоб ми повністю коли ми перемикаємо перемикач у нижнє положення, щоб відбувалось повне відключення стабілізатору. І вхідний 0, і вихідний, і вхідна фаза, і вихідна, щоб все відключалось від стабілізатора. Часто бачу, як до реле напруги підводять силовий 0, але 0 для реле напруги треба тільки для його живлення. Для живлення його електроніки. Можна, звісно, шлейфом пустити 0, типу силовий зайшов і силовий вийшов, але в даному випадку у мене сюди силовий 0 зайшов, а тут просто сюди йде живлення для реле напруги. А тут, звісно, вже треба силові дроти, щоб комутувати великі струми. А 0 тут немає резону, товстим дротом підводить.
І обов'язково не забуваємо про заземлення, тому що корпус, трансформатор, якщо десь щось проб'є, ну, хоча б УЗО, що було на вводі, а так заземлення і УЗО хоча б на 100 мА – це такий самий мінімум, що треба робити. На деяких напругах виникає, напевно, через резонанс. Відчутно такий гул підвищений. Але це буває не часто, ну десь раз в годину, може чи раз півгодини. І невідомо, чи це від навантаження залежить, чи ні. 261 на вході, на виході 223. Чотири, 65 на вході, зараз на виході 225. Наступний день. Напруга на вході 273. Завищена. На виході 221. Збоку вирішив кабеля не ховати, ніякий короб, сховав їх у ту ложбинку, там де є пас, і кутиками такими пластиковими їх просто зафіксував, воно там нікому не заважає і не стирчать кабеля. Загалом уже більше доби стабілізатор працює, в принципі ніяких нарікань до його роботи немає. Мережа стабілізується, незалежно від вхідної, 220 на виході, ну там плюс-мінус. І в цілому задоволені роботою стабілізатора. Навіть бачили такі скачки напруги, там 270-240, ну типу хтось може чи варить. Деякі лампочки можуть промаргувати, дійсно, якщо немає стабілізатора напруги у самих лампочках. Так загалом вся техніка нормально сприймає і ніякого дискомфорту не доставляє. Все загалом закінчив стабілізатор, може там ще трохи підфарбую. В принципі все. Щиточок встановив, стабілізатор, рубильник цей перекидний. Сподіваюсь, буде працювати, зараз напруга в мережі. На диво, нормальне. Ну, бачимо, скаче 250. Тому що зараз є, напевно, навантаження, трошки пригрожає мережу. Планую написати заяву у НКРЕ стосовно підвищеної мережі. І нехай ДТЕК все-таки зробить, щоб напруга була в нормі. І тоді стабілізатор взагалі планую відключити батькам. Все, дякую за перегляд і гарного дня.